програма «Журналістика». В майбутньому ти можеш працювати журналістом, копірайтером, СММ-ником, фахівцем зі зв'язків з громадськістю. Аліна Гонтар, студентка 4-го курсу ЦДУ імені Винниченка, готує профорієнтаційний ролик, читає із суфлера підготовлений редактором текст. Дівчина хоче пов'язати своє життя із журналістикою. Цікавість бути постійно в русі. Мені подобається ось такий ритм життя, коли ти активний, ти взаємодієш з людьми. І медіалабораторія – це такий шлях до того, щоб реалізувати свої потреби. Мені подобаються новини, пов'язані, ну, звісно, з, можливо, з дітьми, я б, з, можливо, якісь патріотичні рухи. Підтримка інноваційних медійних проєктів та можливість брати участь у створенні майбутнього журналістики. Медіалабораторію під назвою «Шейпіт» утворив актив студентів 1 лютого 2022 року. 20 осіб у команді – це студенти різних спеціальностей та освітніх програм. Серед них – оператори, фотографи, монтажери, кореспонденти та редактори. Такий час ще припало, що і почалася війна, ми мали все швидко організуватися, створити команду. Дійсно, 1 лютого ми зробили відбір, прийняли дуже багато ініціативних студентів, почали намагатися створювати якусь стратегію нашого розвитку, оскільки медіалабораторія нашого університету має на меті забезпечувати цифровим контентом університет. Медіалабораторія – це можливість доєднатися до ось цієї такої павутини інформації, запитати самим, подивитися і дізнатися, що дійсно відбувається в нашому університеті. Лабораторія новин є успішною, сучасною діджитал-платформою, де використовується виключно україномовний контент. YouTube, Instagram та Telegram-канали насичені цікавими рубриками зі зворотніми посиланнями для цільової аудиторії. Журналіст – це така собі професія, яка допомагає тобі зрозуміти, хто ти. Можливо, усі ті, хто сьогодні працюють в нашій медіалабораторії, студенти, вони в майбутньому не будуть журналістами, але вони, можливо, краще дізнаються про себе. Додаткове обладнання для покращення якості контенту команда юних журналістів отримали від дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ, програми «Апшифт», яка реалізується у понад 40 країнах, що дозволяє підліткам та молоді пропонувати і втілювати у життя інноваційні рішення для соціуму. На отриманий грант закупили фотоапарат, світло та суфлер. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк. Телевізійні новини. CBN.